В смысле, куда? Заборону. Ну что заборону? Я тут живу. Что, мне не можно зайти в этой тишу? Я ж тут живу. Фамилия Григоря, Бронислав Миколаївич, пропоную вас без Стружницького відділу поліції. Придивіть документи сюди. Я розумію, що ви маєте якісь, я бачу, вашу одяг бачу, але... Ми обмежуємо доступ до певної території зі мною статті. Представте, придивіть свої документи. Я тут живу, бачите, що я вийшов з будинку. Придивіть свої документи. Ну, добре, що я взяв з собою, бачите, є такі в мене документи. Дякую. Що зараз? Документи. А, документи. А що ви телефон направили документи? Як нічого. Я тут живу, я хочу вийти з будинку, мені не дозволяють. Це робити такі питання. А що ви мене зберете на телефон знімати? Як це чого? А? Якщо немає права знімати? Немає. А чому? Бо я так, я не хочу, щоб ви мене знімали. Ну добре, я тоді перестаю знімати. Не знімайте. Ну то ми тоді стоїмо на роботу створити тут ці роботи. Хорошо. Що у вас так багато тут? Я знаю. Це що, так, таке завдання у вас? Це що? Цікава така позиція українська. Ютуб за вами плачет. Я вас уже бачив. Таке знайоме лице. Я кажу, що... За хлопця на ютуб бачимо. Так це ж, по-моєму, ваші як. Ми всі українці якось. Ну так, да, українці. Україна з українця буде обзивати чи що? А це, виходить, це ваші... Колеги. Колеги. Що це має бути тут? Що це має бути тут? Президент має сюди приїхати. А що так багато поліції? Ні.
Я розумію, але я щось так тільки поліцію ніколи не бачив. Взагалі, ніде, стільки не бачив. Навіть по Ютубі не бачив. Тут красиво, вообще тут. Тут ще теж стало. Це що, навіть їхати на БТРах, мабуть, мають проривати тут. Можна мені прийти? А ну, запрещено вже немає. Нема нічого. Телефон? Це немає. Є телефон? Ні, ні, боже, упаси. Кажіть, що ти не випить. Не можу. Це про що? Ні. Можеш проходити? Нічого ні. Ні, вбивайте, пожалуйста. Пустите, чуєш? Підійдіть трошки вище. Вниз трошки вище.